Захвали великою, і Он складає тобі за нас грешних. Змілуйся тими, хто просить Твоєї милосердності, і даруй йому ім'я Сина Своего Ісуса Христа, який з Тобою живі і владають на віки вічні. Присвячення людського на святейшому серці Ісуса. О Єsu najmilejszy Odkupiciel rodu ludzkiego, глянь на тих, хто покорно схиляється до подножия Твоего алтаря. Мы Твоя властность и доверие вечность хочем. Сьогодні кожен з нас щиро дається найсвятейшому серцю, как еще больше єднатися з Тобою. Многие зовсім не вірять Тобі, многие клянуться Тебе, поважаючи заповідь України. Змілуйся над одними і другими, оєзни ласкавіши, і притулі усіх до святого серця Своего. Володаруй нам уезд не только верникам, які ніколи не відступилися від Тебе, але й синам одноправним, які Тебе покинули. Допоможи, как верных лучшей верными святым батьков зелен, и не сгинули от нестачи и голоду. Будь благодарен для тих, хто молоковиці прознес Бог, отлучився від Тебе. Приведи их до пристанку правды и единства веры, как утка настала одна ушами и один пастырь. Подрыв костел Твой беспечной свободы, дай всем народам спокой и свободу. Учени, как на всей земле, от края до края, один износился голос. Слава Божьему сердцу, Разве Бога пришло от нас избавление, Ему слава и пошана на веки. Аминь.
Сторонка 49.
Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. І з Духом Твоїм. В моментах, коли доходить до вельми серйозних справ, особливо коли доходить до наших відносин з Богом, завжди з'являється така спокуса перейти тяжче до таких серйозних справ, прикриваючися чимось справді важливим. Прикриватися чимось справді тим, що справді дійсно першопочатковая необходимость. Не для того, как что-то для себя зрозуміти, для того, как кудись вести, для якості основи, просто как утече того, що найважніше. І навіть про сьогодні правди ми почуємо у Євангелії. Подчас Святої Евхаристії я молюся об усіх потрібних ласках Божих для сестер Юстини, Агнешки, Марії і Станіслава. На початку этой Евхаристии я просил Бога за наши слабости и изменения. Споведаюсь Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Пану Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутній, и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Всемогутний Боже, Твої крові ніколи не помиляються у своїх предвизначеннях. Поэтому Тебе просим, как Ты отдалил от нас все, что нам шкодит, и одарил усім, что потребно нам для збавлення. Про Пана нашого Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живі і благодарить в єдності Духа Святого, Бог раз усі веки вічні. Amen. Читання другого послання святого апостола Петра. Милованные, вы чекаете и приспешиваете вести Божьего дня, коли пылающие небеса будут знищены, и распаленные стихии растопятся. Але мы, по воле обещания Божьего, чекаем нового неба и новой земли, не явившей для справедливости. Тому, милованные, чекаючи этого, постарайтесь, как Он знайшов вас бездокорными и беззаганными, успокоенными, а до потерпелись Пана лишить избавления. Тому вы, умилованные, ведаючи это наперед, стережитесь, как взведенное помолвками беззаконных, вы не стратили у вас на грунт под ногами. Але узрастайте у ласці і познання нашого Пана і Збавця Ісуса Христа. Йому слава і тепер, і в день вічності. Аминь. Это слава Божья. Дякую, слава Богу. Господи,
собрался некоторых фарисеев и прихильников Ирода, как зловить ему на слово. Подошедшие и испытались у Иисуса: «Наставник, мы ведаем, что ты правдивый и не зважаешь ни на кого, бо не глядишь на обличчя людей, але правдиво навчаєш шляху Божу. Чи належить платить податок Цезару, чи ні? Платить нам, чи не платить?» А ён, ведаючи їх криводушність, каже їм: «Чому ви не випробовуєте? Принесіть мені динар, каб поглядеть». Принесли ему динар и каже им: «Чия это выява и надпись?» Кажут ему: «Цезара». Тогда Иисус сказал им: «Отдайте Цезарова Цезару, а Божие Богу». И дивились Ему. Это слово Павла. Хвала Тебе, Иисусе. Що ви хочете зробити? Змінити себе? Чи змінити осередок, який воно прийняло тебе? То і тяжко. Але нашмат легчей зробити так, як осередок вирішило, що те, що бачить у тебе, це нормально, що є. Так повинно бути. Что легче сделать? Заглубиться здесь у распознавания самого себе, у свою душу, у распознавания своих отношений с Богом, ті повести, допомагати іншим, бездомним, найбільш потребуючим, працювати, сьогодні актуальна тема, волонтером у шпиталях, робити добро для людей, приносити то, что необходимо им. Что легче сделать? Питание. Выдавалось, что наш мать тяжелее здесь помогать іншим, помогать, служить, працювати для інших, вірити собі, змагатися за несправедливость, супер несправедливость, да? Не знаете, нести добро, правду, у свет, у громадства. В Костюле есть одна такая спокуса, якая вельмі шматлікіх выкранае і шматлікіх зводзіць з правільнага шляху. Бо Касцёл сам у сабе это той, хто заўсёды стараецца, змагаецца, каб дапамагчы іншаму чалавеку. Каб таму, хто церпіць, дапамагчы, яго падтрымаць. І тых, хто церпіць, на жаль, вялікае мноства. Усюды. Усюды ёсць бездомныя, усюды ёсць тыя, хто хварэе, хто церпіць несправядлівасць, прыгнёт, каго крыць слёз. І Касцёл ідзе на дапамогу такім людзям. І хрысціяне, якія ёсць цэнтрам гэтага касцёла, часто лічучы правильным, верным, аддаюць усе свае сілы на тое, каб менавіта так сам рабіць. Дапамагаць бедным, убогім, каб вось гэтай місіі дапамогі чалавеку аддаваць самому сябе ўсяму. Я думаю, шмат такіх людзей, кожны з нас ведае, аддаюць усяго сабе, часамі нават ахвяруюць сваё ўласнае персанальнае жыццё, прысвячаюць яго дзеля таго, каб іншаму чалавеку дапамагчы. І пасля ў пэўным моманце такія людзі адыходзяць ад веры ў самым горшым выпадку. Часамі прыходзяць у касцёл, не адчуваюць Бога нічога, не бачаць Бога, не чуюць яго прысутнасць. Выдавалося, што яны робяць у імя Божае вельмі вялікіх рэчаў, а пустота. Вся проблема ў тым, што вось чалавек, хрысціянин, будучы ў касцёле,
І він трапляє ось у гэтую пастку, яка розставлена на його дорозі. І він вибирає трошки не той шлях у своєму власному розвитті. Бо Костюл сьогодні вельми шмат робить для інших. І він покликнув того, як нести іншим допомогу, підтримку. Але перед тим, як її нести, треба зрозуміти, що є в центрі Костюла. Чим живе Костюл? Бо Костюл тим не живе. Костюл не харитативна організація. Костюл живе чимось іншим. Про це сьогодні каже апостол Петр. Ми можемо змагатися і чекати зовсім інших речей. Думаю, що це важливо. А важливо зовсім інше. Важливо те, наскільки ти, особисто ти, маєш глибокий контакт з Богом. Наскільки особисто ти маєш, наскільки інтимне твої відносини з Богом. Ось це важливо. Як це пише початково. Не то, що діється, здирається на Бога. Сьогодні, наприклад, вельми шмат які обураються, бо кажуть, що Костюл – це місце, де кажуть про справедливість, кажуть правду. Наприклад, шматлики питаються, чому Костюл у шматликих країнах світу не вмішується в політику, чому не каже про правду, про злочинство і так далі, і так далі. Бо Костюл повинен. Костюл – це місце, де повинно про це казати. Так, може і повинен. Але є речі важливіші, до яких імкнеться Костюл. Є речі на шмат більш важливі. Це те, наскільки Костюл буде жити глибоко в відносинах з Богом. Наскільки Костюл зможе принести чоловіку перш матеріальні допомоги духовної. Допоможе відкрити чоловіку Христа, його неприсутність. Ми можемо часами увійти у гэтую пастку, яка розставлена на кожного з нас, і почати робити вельми пригожі речі, а так справді чекати одного, від того, як працювати над самим собою, як зустрітися со своими слабостями, со своими проблемами, своими спокусами, своими клопотами, как почать над ними працювати, как почать шукати особистого контакту з Богом, неофіційно. Бо коли не буде гэтага контакту, гэтых відносинів, то все нормально. І плод, який принесуть всі наші намагання, він буде. Але він не буде великий. Коли во всем этом не буде Христа, нормально все это уже. Да Бога, який прозвився Христа, оказує світу свою милосердність, узнесем соборную просьбу. Молимся за повсюдный костел, как побудованы на фундаменте апостолов и пророков. Молимся за повсюдный костел, побудованы на фундаменте апостолов и пророков, как своей едностью он будовал по духу верности Христовому учению. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за кірівників держав, как они отчували свою отказность перед сегодняшними и будущими поколениями. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за людей, які не шанують агульно-громадського добра, как они стали на шлях добросумленности. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за молодь, как выбираючи дорогу своего будущего життя, і накерувалася не тільки власними інтересами, але так само добром для інших людей. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за супрацовников службы здоровья, как Пан Бог подтримливал их у штоденной праці. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся
Молимся о Божьем благословении и всех потребных ласках для сестер Юстины, Агнешки, Марии и Станислава. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, Дух преступный, как мы зрозумели, что отримать полную свободу мы можем только про сумленное выконание воли Пана Бога. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Всемогутный Боже, Ты неоспытно выслуховуєш наші покорні просьби. Учеников Твоего владарства запановало в наших сердцах. Раз Христа, Пана нашего. Амінь. Молитесь, братья и сестры, ко мою и ваше окряхание в Бог, найти Иисус мало. Нехай Пан Бог прийняє радость Твою, на прославление и хвалу имя Своего, а Отцам, на Христам и всему Христу Святому. Боже наш Отче, з надією на Твою добрыню мы приходим до святого алтаря с дарами. Нехай нас очистить от грехов Твоя ласка и освятить от веры, яку Тебе складаем. Раз Христа, Пана нашего. Амінь. Пан з вами. І з Духом Твоїм, Угору серця. узносим і хвала, Подякуємо Пану Богу нашому. Бога так і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойче, всемогутны вечны Божы. Ты праз свайго мілаванага Сына, Слова Тваё, стварыў чалавека і ў дабрыні сваёй адрадзіў яго да новага жыцця. Таму служыць Табе ўсё стварэнне, праслаўляе Цябе ўсе адкупленыя і аднадушна благословляе Цябе Твои святыя. Таксама і мы, разом з усімі анёламі, абвяшчаем Твою хвалу, з радасцю усклікаючы. Святый, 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 а Богу всемогутный, небо и земля, полный огонь Твой, Господа Божия, благословенный Твой, да приходит имя Сапраўды, Боже, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, освяці гэтыя дары Святого Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Иисуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано».
Подобним чином по вечері узяв келих, знов далі подяку складаючи, подав своїм учням, кажучи: «Беріть і пійте з його всі, бо це є келих крові моєї, нового і вічного заповіту, яке за вас і за многих буде пролито для відпущення грехов. Гэта чините на мою пам'ять». Гэта вялікая таємниця віри. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего присягу. Вспоминаючи смерть з мертвих повстання Твоєго Сина, отверуем Тобі, Пане, хліб життя і хліб збавлення, дякуючи, що вчинив нас годными стоять перед Тобою и служить Тобі. Покорно молим Тебе, как у всех нас, принимающих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай, Пане, про то, что Твое рачение по всем свете. Удосконали Богу любовь разом с папом нашим Францишком, бископом нашим Тадеушем, бископом Юрием, бископом Александром и Ухилским Капецем. Памятай так само про братов и сестер наших, якие пострил надійного воскрешения, и проучил, что Твою ласку дошел за край свету, и дозволь ему бачить святого обличия Твоего. Просим Тебя, смилуйся над ущими нами, как мы заслужили уделу жития вечного, уедности на Святейшей Богородице и Панной Марии, со святым Юзефом и Авраамом, со святыми апостолами и всеми святыми, якие спровеку подавались Тебе, как ими мы хвалили и прославляли Тебе праздник Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа с Христом и в Христе, Тебе, Божовича всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, раз усі віки вічні. Молимся до Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Просим Тебе, Пане, збав нас от всього злого, дай ласково спокою дні наші, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсюди вольны от греха и закованы от всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийти Збавца нашего, Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, а на веру Костела Твоего, и будь ласкаво згодно с Твоей волей дари всему спокоем и едность, яки живешь и благодаришь на веки вечные. Супокой Пан, нехай завсюди буде з вами. Передайте ближним знак спокою. Thank you.
Вось слава Божий, вось стоит тебе на себе краки свету, благословленные покликанные на вечеру. Аминь. Я не рад, Как ты говоришь, а я скажу сладкие слова, и будет на здоровье нарушенное. Да тебе вскрикаю, но ты выслухаешь и не можешь. Схили мне ухо свое, а выслухай слово на них. Все, идем представим. Все, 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 представим. Молюсь. Добрый Боже, Ты нас возмазняешь телом и кровью Твоего Сына. Керуй нами в раздении Твоего Духа, как мы сведчили про Тебя не только словом, але так само чином, и стали годными властью небесной молодости. Прос Христа, Пана нашего. Пан с вами. Нехай благословить вас Бог всемогущий, а Отец и Сын и Дух Святый. Идите, усупокой Христа. Дякую, Пану Богу. 34.